Вас вітає торгівельна марка «Арамісто». Мене звати Юлія. У будь-якій сфері життя, якщо ви прагнете зробити правильний вибір, необхідно експериментувати, пробувати. Так само треба діяти, коли ви обираєте якийсь сорт чаю. Для того, щоб визначити якихось своїх фаворитів, необхідно дегустувати велику кількість сортів. Але як це зробити, витративши при цьому невелику кількість коштів? Саме для таких цілей був створений чайний дегустаційний набір «Мікс», про який я сьогодні хочу вам розказати. Ось такий вигляд він має. Це велика коробка, у якій міститься 20 найрізноманітніших сортів чаю по 10 грамів кожен. Таким чином, придбавши такий набір, ви маєте змогу ознайомитися з різноманітними сортами чаю та зробити свій вибір на користь того чи іншого сорту. Давайте покажу вам цей набір поближче. До складу набору входять зелені чаї, бризги шампанського, зелений порох, саусеп. Чорні чаї, молочна ріка, англійський сніданок, саусеп. Червоні чаї, женьшеньовий олонг, молочний олонг. Пуер шоколадний. Композиційні чаї, тисяча одна ніч та скарби шейха. Елітні чаї, білі сльози дракона, біле золото. Трав'яні суміші «Заряд бадьорості» та «Грація», етнічні чаї «Мате зелений», «Ройбуш червоний», «Ройбуш зелений» та фруктові суміші, вітамінний коктейль та модний фрукт. Всі пакетики герметично запаковані. Таким чином чай не втрачає своїх смакових властивостей десь біля року. Мені здається, що такий набір – це оптимальне рішення для тих, хто прагне відкрити для себе нові смаки та у певній мірі відчути себе дегустатором. Такий набір дає чудову змогу дегустувати будь-які чаї одночасно та просто насолоджуватися чудовими смаками. Я вважаю, що це просто чудовий подарунок для тих, хто полюбляє чай. Якщо вас зацікавив цей набір, пряму ссылку на нього я залишу внизу в інфобоксі. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски, у яких ми будемо вас знайомити з іншою продукцією інтернет-магазину «Арамісто». Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!